Ми з Ігорем зустрічаємося біля пам'ятника жертвам Чорнобиля. Його побудували у 90-х і лише до 31-ї річниці аварії тут зробили освітлення і вкладають тротуарну плитку. Ігор вважає, тут має бути монумент героям-чорнобильцям, які захистили світ від екологічного лиха. Є люди, які претерпіли це, тобто ті, які захищали. Тобто, я вважаю, що треба було б зробити пам'ятник героям Чорнобиля, тих, які захищали Чорнобиль, які захищали, що зараз все зелене у нас, дишимо, живемо. Ігорю довелося побувати у самому пеклі. 26 квітня 1986 року о 10 ранку він у складі першого спецполку вже знаходився у місті Прип'ять. Бачив, як палає станція, як гелікоптери скидають суміш на пожежу, а поряд триває мирне життя. Коли ми приїхали в Прип'ять, то в Чорнобиль приїхали, це було, мабуть, десь, щоб не соврати, около 10-11 часов по часу. То сам город бы, как говорится, не говорилось о том, что там авария идет. Люди ходили спокойно, чувствовали себя, а с левой стороны полыхала станция. Она полыхала так хорошо, что зарево было, хоть и был день, но было, как говорится, как-то жутко становилось. И самое интересное, что мы когда подъехали, это я как вспоминаю, ну, отложилось у меня в памяти, мы ехали на развозках, и нам дорогу перешли свадьба. То есть была свадьба, невеста, жених, они шли, ну, как бы ничего не бывало. А мы едем уже в развозках в Слониках, потому что уже ротный дал команду газы. У перший день, через кілька годин після приїзду, полк зібрали і попередили про можливий вибух на атомній станції, пригадує чорнобилець. Сказали, що 4-й атомний на грані взрыва, що где-то процентів 90 личного состава накроется, ну, їх не буде більше, щоб ми далеко не розлазились, щоб нас потім легко було збирати в розвозці, якщо воно шарахне. Тому що от якраз десь пол-четвертого був варіант, то, що вона зараз зарветься. Тобто вони не могли тушити. Ну, вони не могли затушити це все. Хоч пожарники тушили це все, але потім вже перелились вже і вертольоти, які почали кидати, засипати піском, свинцом цю. Ну, ми це все бачили, це такі, ну, коротше, це, з землі, коли смотреть, ну, з воздуха це одно, а коли з землі смотриш, це, і смотриш, що ти, ну, як, ну, я лично тоді молодий був, мені 18 років було. Жутко це було тоді, коли це була ніч, коли ночью, от коли ти стоїш, допустим, наряд там ходить ночью, ти все чорне, ну, все темно, темнотиня, тому що світ вирубили, освітлення нічого не було. І бачиш от этот, ну, так, метрах 200-250, бачиш, коли горить ця станція, і її тушать, її це саме, а ти ходиш. І, ну, безвихідна ситуація в тому, що ти знаєш, що ти нікуди не уйдеш, що ти нікуди не убіжиш, що ти нікуди не спрячешся. Те, що вони знаходяться в радіоактивній зоні, де опромінення може бути смертельним, зрозуміли по дозиметру, стрілка якого вказувала на максимальну позначку, розповідає чоловік. До бойових завдань полку – патрулювати місто та охороняти помешкання від мародерів – солдати приступили з наступного дня. Наша була перша задача – це робота з населенням, тому що город все-таки великий, молодий, багато цих самих людей, тобто робота з ними. Тобто, щоб не було ніякого мародерства, щоб не було ніяких таких от правоправних дій, тим більше, що вони потім почалися. Со второї ночі ми вже почали повністю займатися, як говориться, охраною общественного порядка, тому що ночі вивезли, десь було 1500 карусів тоді нагнали, і вони, коротше, вивозили людей. За 5 днів увесь полк отримав величезні дози опромінення. У Ігоря, як і решти солдат, були симптоми променевої хвороби. Запах радіації Ігор пам'ятає і досі. Чорнобиль – це така тут невидима штука, ти не чуєш, тільки запах. От запах от самої радіації, він слышен. Тобто, це от такий кисло, ну, коротше, як є, він стоїть. Тобто, якщо ти розумієш, ну, тобто, вже розумієш, що це таке, то ти вже розумієш, що тут повищена радіація. І вона невидима, але вона вбиває. З личним составом ще в Чорнобилі почалися проблеми. У нас багато парней, тоді молодих парней. Ну, самая лучевая болезнь. То есть нам не хотели то ставить болячку, хотя я тоже был, говорится, под лучевой болезнью. То есть были уже первые признаки. А это какие признаки? Это с ушей, с носа, с глаз идет кровь. Ну, отправили меня в этот самый госпиталь военный, посмотрели, сказали, что иди служи. Коли особовий склад полку вивозили, хлопці фонили так, що їх спочатку не пускали до Києва. По поверненню до частини солдати підписали документи про нерозголошення того, де були і що бачили. Коли ми простояли там, нахватались цього самого радіації, це сильно нахватались, вирішили наш полк убрати туди, тому що вже далі не можна бути. Тому що ми понабирали більше 50-60 рентген, а треба було 25. А у нас вже була там ціла галерея. І щоб полк не комісувати весь, вони вирішили просто його убрати. Вони убрали цей полк. Ми заїхали в Київ під Вишгород.
там, щоб там пропускні стояли пости, которые, ну, не пускали город. То есть стояли дозиметры, проверяли какое-то. Нас не пускали, мы звенели. То есть подъезжаешь, а солдат звенит. Снимаешь одежду, а ты звенишь. Мы с утра до вечера в бане. Мы пытались что-то, но все равно мы звенели. И, короче, тогда была уже указивка міністра оборони, щоб нас все-таки пустили в Київ. Саме чорнобильська тема і привела Ігоря у журналістику. Як очевидець і учасник тих подій, намагається частіше висвітлювати цю тематику, аби люди не забували про своїх співвітчизників. Всі мене знають як журналіста, як фотожурналіста. Але, як говориться, дійсно, таким от стимулом, як можна сказати, я не думав, що я ніколи в житті не був, тому що я по спеціальності технар, взагалі-то. То есть, что я стану вообще журналистом, писателем. Это был в 1999 году. Тогда была еще всеукраинская газета, интересная газета. В этих газетах печатали разные статьи, ну и был объявлен конкурс. Я написал статью, называлась она «Спасала нас от злого Чернобыля, потом себя от злых болезней». Эта статья победила в этом конкурсе, и я тогда был номинирован на то, что моя статья, как говорится, ну, обошла всех. И после этого я подумал, что бы я не попробовать себе. Можно сказать, что Чернобыль дал мне старт, и я начал журналистикой заниматься. Хоча, зізнається, ставлення з боку суспільства і людей до чорнобильців залишає бажати кращого. За те, що він виконував свій обов'язок, нині отримує доплату у 170 гривень та пільги на оплату комунальних послуг. На днях президент подписал указ, и 21 пожарникам, которые были в первые дни, которые остались еще живы, им назначили довечную стипендию. Но рядом с этими пожарниками был первый сполз милиции, и про которых вообще ничего не запоминается, и вообще не вспоминается, что он был. И осталось живых, ну вот, человек 100, может быть, все, больше ничего нету. И про нас сейчас не вспоминают. Не знають. У Чорнобилі Ігорі довелося побувати двічі. Двічі виконуючи свій військовий обов'язок. Тоді він міг лише здогадуватися про наслідки опромінення. Нині має купу хвороб і не відчуває турботи від держави, який віддав своє здоров'я. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Погляд.